Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Далей смуток мається, у понеділок надихаюся. Ростер восьмого Текену і надалі невпинно поповнюється. Цього разу Бандай Намка анонсували появу Гваранга. Ім'я справжнє? Ні. Персонаж не новий, насправді вперше з'явився у третій частині франшизи і відтоді був постійним учасником серії. Бункерну амнезію знову перенесли. О, курва! Цього разу розробники запевняють, що гра точно-приточно вийде 6 червня. Так-так, в один день із четвертою Діаблою. Що треба сказати? Царство небесне. Крім того, 22 травня в Стімі з'явиться демка гри, аби дати можливість геймерам помацати механіки. Про появу демки в інших крамницях на ПК або ж на консолях поки нічого не чутно. Усе складно, кругом туман. Базовані поляки з Bloober Team повідомили системні вимоги нового Layers of Fear. Щоб гра запустилась, вам буде достатньо і GTX 1060 від NVIDIA, або відповідно RX 580 від AMD. А от щоб гра розкрилась на повну, вам доведеться надибати 3080 Ti від NVIDIA. Відеокарту від червоних конкурентів зазначено не було. Шаріку, здається, тут щось не так. Але на мою суб'єктивну думку, якої-небудь RX 7900 XT має бути достатньо. А може ні. Проте незабаром, знову ж таки, в тому самому Стімі буде доступна демка. Тому ви самі власноруч зможете переконатись, чи вистачить вашого заліза для комфортного грання. Нещодавно релізнулась нова частина Зельди. Критики задоволені, фанати в захваті. Дуже файно, і ми задоволені. Про що і свідчать продажі гри, що вже перевищили показники попередньої за той самий час. В паровій крамниці триває розпродаж видавництва Paradox Interactive. Встигніть щось хапнути до 18 травня. Де? Я встиг, вже пізно. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. До вівторка.